На Волині 26 інфікованих COVID-19. За минулу добу в області офіційно підтвердили ще 7 випадків хвороби. Зокрема, один із них – у Рожищенському районі. Частина хворих перебувають на самоізоляції, лише деякі – в інфекційній лікарні. Нині одна пацієнтка знаходиться на апараті штучної вентиляції легенів. Вчора вночі перевели. Стан стабільний. Це пацієнтка з пневмонією, яку перевели з міської лікарні. Станом на 6 квітня з підозрою на хворобу 5 волинян. Втім, головний медик області Ігор Ващенюк каже, насправді інфікованих може бути значно більше. А пік захворюваності, вважає чиновник, припаде на 2 передпасхальні тижні. Відсоток інфікування він є набагато вищий, ніж у нас є офіційно зараз, то ще раз говорить про те, що потрібно знаходитись вдома. Вдома на самоізоляції мають перебувати і ті, хто приїжджають з-за кордону. Попри анонсовану двотижневу обсервацію, яка мала б бути в області з 1 квітня, нині всі, хто приїжджають на Волинь, відправляють на карантин додому. Перед цим люди підписують пам'ятку про самоізоляцію. Хоча в постанові Кабміну йдеться про те, що люди, які перетнули кордон, повинні йти на обсервацію. Якщо буде така необхідність і ми будемо бачити, що люди йдуть на порушення режиму самоізоляції або не виконують її, або, можливо, ми не будемо мати вже достатньої кількості сил, щоб забезпечити контроль людей на самоізоляції, ми будемо вимушені і будемо поселяти людей на обсервацію. Загалом в Україні 1319 підтверджених випадків коронавірусу. З них 38 летальних. 28 пацієнтів одужали. Лідером є Київ. Тут підтвердили вже 234 випадки хвороби. Трохи менше – 220 випадків – в Чернівецькій області. Натомість єдина область, де поки жодного підтвердженого випадку COVID-19 – Миколаївська.